Вітаю вас на каналі «Поділля Центр». З вами Тетяна Захарчук, автор і ведуча тележурналу «Арт-Центр» – програми про мистецтво, творчих людей і незвичайні захоплення. Сьогодні в програмі «Скарбниця слова». Ось така трохи диковинна річ, така люлька в образі якогось такого мольфара чи якогось чарівника. Зрозуміло, що вона десь з тих західних країв, з гір, з Карпат. Обличчя гривні. Музика заворожує. Це вундеркінд у нас. Дівчинка унікальна, дуже талановита. Музей бананів. Хмельниччина – колиска українських геніїв слова. Одні тут народилися, інші приїздили в гості до родичів, а дехто знайшов свою половинку. Історії подільських поетів і письменників знає директор Хмельницького літературного музею Василь Горбатюк. Багато відомих українських письменників пов'язані з нашим краєм, своїм родинним корінням. Саме звідси вони починали свій шлях, хоч він далі пройшов в інших місцях, місцевостях. І тут можна, скажімо, назвати імена Володимир Бабляк, згодом був на Буковині, Дмитро Онкович, згодом жив і працював в Києві, Людмила Кірик-Радомська на Тернопільщині, Роман Юзва в Закарпатті, Володимир Ладижець теж опинився в Закарпатті. Або, скажімо, Кость Гордієнко, лауреат Шевченківської премії, відомий за радянського часу романіст, автор багатьох прозових творів. Кость Гордієнко родом з сучасної Ярмолинеччини, згодом в пошуках заробітків опинився в Одесі, і літературний шлях його пішов до Харкова. Там він і завершив свій земний шлях, але залишаються його твори, залишається його спадщина епістолярна, яка у нас зберігається. І залишається навіть, скажімо, такий його вислів: «Ніякі курорти так не кріпили мене, як коса». Це він написав нам 1992 році. У нас декілька знімків є з косою. І не просто знімки, у нас є сама коса ось ця. Кожного року ми проводимо такий літературний захід, який називається «Косовиця трав весняних». Там ми розповідаємо про життєвий і творчий шлях нашого земляка Костя Гордієнка. Розповідаємо і про його таку залюбленість у косу. І показуємо саму цю косу, показуємо, як косити треба. Це для учнів дуже цікаво, і багато є охочих, щоб і самому потримати цю косу і спробувати косити. В Костя Олексійовича був такий і косарський талант, але головне, що був талант письменницький. І він тягнувся з тих років 20-х. Ми тут представили в нашій експозиції фото. Ми бачимо, що тут Кость Гордієнко сфотографований разом із Миколою Хвильовим і Олександром Довженком. Ось його одна із перших книг. Так можна розповідати про багатьох наших земляків. Або Анатолій Гарматюк. Здається, він пов'язаний життям і творчістю з Тернопільщиною, з Донбасом, з іншими краями. А з Донбасу, до речі, був другом Василя Стуса. Ми тут представляємо ось це фрагмент його записної книжки із телефоном Василя Стуса. А по родинній лінії його батьки були родом із Хмельниччини. Мати – з Дражнянського району, батько – із Родоцького району. І в дитячі літа він був тут. І, до речі, німецьку окупацію під час Другої світової війни він провів саме тут, на Хмельниччині. І в нього дуже гарні спогади
і зв'язки із Хмельниччиною. Або, скажімо, свого часу так дуже талановито, на високому рівні починав літературну стежку Іван Рибицький, наш земляк, родом із села Цвітохи Славутського району. До речі, хата, в якій він проживав свого часу, це в Білогір'ї. І ну, залишилася зараз в такому вигляді. Його перша збірка «Озброєне серце». Іван Рибицький згодом проживав у Дніпропетровську, але його твори, його біографія – це Хмельниччина, це наш Подільсько-Волинський край. Або ж Іван Сварник, родом із Лісогірки Донецького району. Він був відомим сатириком, гумористом, працював і жив, і працював у Львові, але не порвав зв'язків із рідним краєм. І пам'ятають його і на Донеччині. Тут представлено фрагмент із вшанування його пам'яті в його рідному селі. Так само пам'ятаємо імена Віктора Зубара, Наталі Кащук, Ігоря Римарука, лауреата Шевченківської премії. Родом він із села М'якоти, з Ясловського району, а згодом дитинство його, юнацькі роки, і потім він приїжджав, це село Западинці Красилівського району. Тут представлені і книги наших земляків, ну, частина з того їхнього великого доробку. Копія диплому Ігоря Римарука на відзначення Шевченківської премії. Різні предмети ми представляємо в себе в експозиції. Це особисті речі, листи чи їхні копії, книги. Або ось така трохи диковинна річ, така люлька в образі якогось такого мольфара чи якогось чарівника. Зрозуміло, що вона десь з тих західних країв, з гір, з Карпат. А вона належала Ігорю Римарку. Важко сказати, чи він нею користувався, але для того, щоб для екзотики, для того, щоб представити отакий майстерність народних умільців. 15 липня минає 1000 років з дня, як відійшов у вічність великий князь київський Володимир Святославович, хреститель Київської Русі. Нині образ київського князя Володимира Святославовича супроводжує нас щоденно. Його портрет зображений на гривневій купюрі і гривневій монеті. Щоправда, гривнева купюра 2004 року суттєво відрізняється від тієї, що війшла в обіг у 1996 році. На аверсній стороні праворуч розташоване графічне зображення Володимира Великого, у центрі – зображення святих, а також сітка з цифрами 1. На реверсній – зображення граду Володимира в Києві, праворуч від якого розміщена художня композиція, що включає військове спорядження, хрест і елементи декору часів Володимира Великого. Але найцікавіше – Володимир Великий періоду 2004 року зображений з бородою. Як, до речі, Ярослав Мудрий на купюрі номіналом 2 гривні. Насправді ж ні Ярослав Мудрий, ні Володимир Великий борід не мали. У ті часи бороди відрощували собі лише московські царі. На відміну від дрібних паперових купюр, пам'ятну срібну монету Володимир Великий номіналом 10 гривень, випущену Нацбанком у 2000 році, тримати у руках доводилося не кожному. Монету Володимир Великий з серії «Княжа Україна» випущено тиражем лише 5 тисяч штук. Нині колекціонери готові віддати за неї щонайменше 3 тисячі гривень. Піаністці Вікторії Надгребельній лише 10 років. Проте вона знає, як підібрати ключик до серця свого слухача. Дівчинка робить це за допомогою музики.
Вікторія Надгребельна, їй 10 років, вона навчається в 4 класі. Незважаючи на юний вік, вона вже титулована, у нас найбільш титулована. Вона лауреат всеукраїнських та обласних конкурсів, стипендіат міської ради, володар премій благодійних фондів всеукраїнських. І от вона сьогодні виконує, можна сказати, що це вундеркінд у нас. Дівчинка унікальна, дуже талановита. Вона виконує одну з найскладніших сонат Вольфганга Амадея Моцарта, сонату номер 10, Кьохель 330 у 3 частинах. От. Вона дуже важка навіть для дорослих музикантів, вже не говорячи про такий юний вік. Банани – ваша слабкість, неодмінно завітайте до Каліфорнії. Екскурсоводи Всесвітнього музею бананів знають про це екзотичний плід геть усе. Більше у світі музею бананів, він же організатор міжнародного бананового клубу Кен Беністер, експонати і цікаву інформацію про цей солодкий фрукт збирав кілька років. У 1975 році його колекція бананів стала такою великою, що довелося відкривати музей. За 40 років роботи музейна колекція поповнилася ще більше. Нині експозиція нараховує більше 17 тисяч експонатів – банани резинові, керамічні, пластикові, дерев'яні. Банани на листівках, рекламних плакатах, фотографії бананових плантацій Ямайки і Коста-Ріки.
Є навіть ретроплатівки з піснями про банани і геть зовсім неапетитний чорний скам'янілий фрукт. Це, до речі, перлина музейної колекції бананів. Загалом ця бананова виставка розділена на кілька частин. У першій залі представлені речі у вигляді бананів, виготовлені зі скла, кераміки, мила і дерева. У другій – напої та їжа з бананів. Третя – одяг із зображеннями солодких плодів. Четверта – м'яка частина – дивани, крісла, стільці у вигляді бананів, на яких відвідувачі музею можуть перепочити, граючи бананові шахи або смакуючи стиглим героєм музею. Всесвітній музей бананів в Каліфорнії занесений до книги рекордів Гіннеса як найбільший у світі музей, присвячений одному єдиному фруктові. Перед входом до музею відвідувачі традиційно пригощають бананами. А ще наголошують, що вперше американці побачили жовті плоди разом із телефонним апаратом Олександра Белла у 1876 році. Ще багато цікавого, тож вмикайте канал Поділля Центр у середу о 21:20. З вами була Тетяна Захарчук. Побачимося за тиждень. До побачення.